Вони – люди героїчної професії, які щодня ризикують власним життям на пожежах, у різних надзвичайних ситуаціях, на межі свого життя та смерті. Все, що вони роблять – випробування професіоналізму та сили духу. Кожна ліквідована ними біда, врятовані людські життя, збережені матеріальні та культурні надбання – вони – рятівники. 17 вересня – їхнє професійне свято. Це вогнеборці, водолази, піротехніки, хіміки. День рятівника об'єднує людей мужніх духом. Це не тільки чоловіки, а й жінки. Вони забезпечують надійний захист національного багатства, життя людей від стихій та катастроф. До свята рятівники Дніпропетровщини та всієї України отримали вітання від уряду та від акторів, які беруть участь у створенні першого вітчизняного багатосерійного фільму «Виклик про роботу служби порятунку». Побувавши у ролі надзвичайників, акторський склад проекту поділився своїми враженнями про усі виклики, з якими щодня мають справу фахівці ДСНС, та записали відеозвернення для людей героїчної професії. Загалом ми, актори, завдяки цьому серіалу «Виклик», зрозуміли важкість професії, змогли це відчути, ну відчути безумовно, я не знаю, на 0,01%, проте ми зрозуміли, наскільки це важка, але важлива професія. Зі святом і дякуємо. Я хочу вас привітати, просто неймовірно низький і величезний вам уклін за вашу важку роботу, бажаю вам витримки, мужності і все ж таки, як би там не було, нехай буде менше форс-мажорних ситуацій, викликів, і хай всі люди будуть здорові, щасливі, в тому числі і ви. Ми вас дуже поважаємо, ще раз дякуємо, бажаємо вам берегти себе і не потрапляти в небезпечні ситуації, це неможливо, бережіть себе.